Європейський Союз шукає можливості для додаткового фінансування України. Зокрема, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала направити прибутки від заморожених активів на зброю та військове обладнання для України. Чи є політична воля для такого рішення та скільки часу необхідно, щоб побачити ці гроші на українському рахунку? Євген Бригар аналізував. Ще в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну держави групи Семи заморозили активи російського Центробанку. Це кошти та цінні папери, які країна-агресорка розмістила як депозит у різних західних фінансових установах. Сума активів складає майже 260 мільярдів євро. І більша частина цього капіталу перебуває на території Бельгії та Франції. Вже два роки на міжнародній арені точаться суперечки, як використати ці кошти на користь України. Адже правового механізму для передачі такої великої суми постраждалій країні поки що не існує. Втім, схоже, що зараз ЄС максимально наблизився до альтернативного рішення, юридично можливого. Настав час почати розмову про використання надприбутків від заморожених російських активів для спільної закупівлі військового обладнання для України. Не може бути сильнішого символу та більшої користі для цих грошей, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Схема передачі коштів така. Спочатку створять окремий банківський рахунок, де акумулюватимуть усі прибутки від російських активів. Потім гроші з рахунку спрямують на користь України. 29 січня постійні представники країн ЄС підтримали такий план Єврокомісії. Європейський Союз працює над тим, щоб ми могли використати доходи від заморожених російських активів на користь України. Це реалістичний, юридично безпечний крок, який також можна реалізувати в короткостроковій перспективі. І саме на цьому ми зосереджуємось. Ми вже почали роботу в Європейській Раді. Я очікую від Європейської комісії пропозицію щодо правового впровадження. Європейські політики кажуть, що у найближчому майбутньому Україні годі розраховувати на передачу усіх 260 мільярдів євро. Однак, яку суму Україна може отримати від прибутків від заморожених активів? Зараз прибуток від цих активів оцінюють приблизно в 4 мільярди євро на рік. І це не заднім числом, а лише для майбутніх надзвичайних прибутків. Отже, ми говоримо про те, що відтепер, якщо ЄС так вирішить, 4 мільярди євро на рік будуть використовувати для відновлення України, закупівлі зброї тощо. Роланд Фроденштайн впевнений, що рішення про передачу прибутків від активів може бути ухвалене вже зовсім скоро. Однак отримати гроші Україна зможе не одразу, а лише ближче до кінця року. І це за умови, що під час ухвалення такого рішення усіма 27 країнами-членами ЄС Віктор Орбан не почне встромляти палки в колеса. Натомість вже зараз необхідно посилювати пошуки рішення для передачі Україні усіх заморожених активів, адже процес передачі може зайняти в рази більше часу. За різними оцінками, реконструкція України обійдеться приблизно в 1 трильйон євро. І 300 мільярдів оцінених активів є значною частиною цього. Раніше Генасамблея ООН у своїй резолюції вирішила, що Росія має відшкодувати збитки. Тож, що тепер має статися? Гадаю, що країни G7 мають дати російському уряду кінцевий термін для виконання цієї резолюції ООН. А якщо Росія не виконає умови, то створити правові передумови для конфіскації самих активів. Тоді від Росії можна очікувати складний реванш, однак західні країни мають протистояти цьому. І якщо G7 буде триматися разом, я думаю, що є хороші шанси, що цей план може бути реалізований. Але знадобляться роки, щоб реалізувався план з конфіскацією активів. А от міністр фінансів Франції Бруно Лемер переконаний, що для конфіскації усіх 260 мільярдів євро російських активів замало лише політичної волі групи Семи. Розв'язання цього питання має бути більш глобальним. Ця правова база повинна бути прийнята не тільки європейськими країнами, не тільки країнами G7, а й усіма державами-членами світової спільноти. І я маю на увазі всі країни-члени G20. Ми не повинні вносити будь-який поділ між країнами G20. Поки шукають шляхи подолання проблеми, Україна чекає на перший транш від ЄС в рамках програми підтримки Ukraine Facility. Очікують, що вже наступного місяця Україна зможе отримати перші 4,5 мільярда євро фінансової допомоги. Якщо ми говоримо про 2024 рік,
то зараз ведуться дискусії, чи це буде підтримка 16 або 18 мільярдів євро. Власне, яка основна потреба? Це покриття дефіциту державного бюджету. На сьогоднішній день він становить 39 мільярдів доларів. І, відповідно, виходячи з того, чи будемо ми мати в найближчий час проголосований пакет Сполучених Штатів, це теж буде впливати на, напевно, розмір тої підтримки, яку ми очікуємо, в тому числі від інших наших партнерів, зокрема від країн G7. На зброю та військове обладнання ці гроші не розповсюджуються, адже на це сьогодні спрямовують практично увесь український бюджет. Натомість транш від ЄС покриватиме першочергові потреби – виплати заробітних плат, соціальні видатки та за можливості відновлення критично важливих зруйнованих об'єктів інфраструктури. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».